Знову я попав у мої власні міркування, замість писати про все те, що треба. Уклінно прошу вибачте старому. Тепер уже буде все до речі. Дальші події. Іванки були вдейнеками в обозах, вміли робити всяке діло. Олексини займалися ковальським ремеслом. Медовичі вважали себе нащадками бояр, наймалися до всяких армій, бралися до всякої зброї. Орудували шаблями, списами, рушницями та й гарматами. Те саме робили зрештою Бійські, Стисличі, Дубинські, Загурії. Загурії, бувши набагато заможнішими, радше пильнували своїх маєтків, своїх пільних і лісових господарств. Але й вони наймалися аж до Іспанії, чи навіть до Нового світу, що став зватися Америка. Вже й не кажу про європейські країни. Як прийшло до заснування містечка Теодорівка? Когось може буде дивувати, як же сталося, що нащадки всіх тих родів опинилися в містечку Теодорівці. А так, що Теодор Бійський зустрів якось то Дениса Стислича у якійсь то корчмі. Вони зналися ще замолоду. Доля розділила їх на довші літа, та несподівано зійшлися знов. Пили котрусь то вже чарку горівки, навіть не закусуючи нічим. Бійський нарікав, що зубожів, ледве в'яже кінці з кінцями. Кращі маєтки і так не були його дідизною, а його жінки, Клементини Гойко. Тож дісталися його синам. Свої власні ліпші землі програв у карти. Невдоволений і все. Якби був молодший, може наймався б до війська або виїхав за море. Багато хто так розв'язує свої клопоти та ще й втікає таким способом від вірителів лихварів. Та він застарий на такі пригоди, йому б виїздити до Італії чи Провансу на тепле море. Знечів'я Стислич запитав таємним голосом: «Пане Бійський, чи посідаєте ще яку піскову землю? Тільки та й маю, що піски, та декілька сіножатий під ліском, декілька гонів мішаного лісу, ще за молодого на вируб», — скривився Бійський. «То й добре, хочете йти в спілку зі мною? Я навчився виливати не зле скло, коли останньо воював в Італії. Як бачу, у нас таке не дуже то роблять. Знаю робити різні речі, потрібні в щоденному господарстві, а ще всякі дрібнички. Кольорове скло і біле також, до вікон передусім. Треба вибирати пісок, збудувати гуту, тоді підшукати майстрів у Львові чи Станиславі, набрати челядників і учнів. Чи є там яка річка або озерце? Як ні, треба викопати саджавки, бо більше води потрібно. Не забувайте про канцелістів, аби було кому записувати і рахувати. Без добрих рахунків нікуди не зайдете. А тоді побачите, що за яких 5-6 років виросте містечко недалеко від Гути. Треба десь мешкати майстрам, челядникам. Раз її замешкають, буде потрібна гостиниця. А ще якби Гаріжан задержувався, тоді будуть і крамарі, і міняйли. Побачите, як усе швидко піде. Дістанемо грамоту чи то декрет, буде й посадник, буде міська варта. Розкладуть свої робітні всякі ремесла. Треба ж людям одягнутися, обутися, підголитися. Хтось буде робити ковбаси, а хтось хліб чи булки. Треба будівничих і теслів. То як? Стислич дуже розохотився і розгарячився. Бійський долив до чарок якоїсь запіканки, ще нічого не казав. Стислич випив і продовжував: «Я щойно повернувся з Італії. Буду жити в старому місті. Там маю невеличку посілість по моїй теті. Родини не маю і вже не збираюся мати», — виклав до кінця свою пропозицію Бійському. Бійському аж в горлі засохло, хоч пив. «Але ж, пане Стислич, іду з вами до спілки таки зараз. Поїдемо поміж тієї піскові гірки, там є річка, ставок і невеличкий потічок. Росте декілька дерев, кущів, та й дороги биті недалечко перехрещуються. Не буде труду з балагулами. Дещо грошей маю, дещо можна в мінялів позичити, як буде потрібно. Там таке над рікою оболоння, що й городи буде можна приділити. На гірках багато квіток, є липи, то придбаю пасічника». Бійський аж горів із нетерплячки. «Зараз зранку їдьмо туди, маю тут свою бричку». З того й почалося. За яких 5 років вже добре працювала гута.
Над річкою виросло містечко. Щоразу оселялися тут то майстри, то купці, то інші ремісники. Збудували невеличку церкву, бо як бути без Божого дому? З монастиря в Новосіллі приїхав же священник, якому було затрудно виповнювати обов'язки монаха, а на парафії не треба вставати. В короткому часі Бійський і Стислич одержали від старости декрет на те містечко та назвали його Теодорівка на честь Бійського. Терло став зразу посадником, знався незле на орудуванні людьми, на збиранні мита, на нарадах. Він викликав свого знайомого Осипа Медовича, вислуженого вояка, на начальника варти. Той підібрав собі вартівників з мешканців містечка чи довколишніх сіл. Як лише почали прибувати майстри, приїхав одного дня невеликим возом старший чоловік із семилітнім хлопчиком. Був це Павло Олексин, колишній військовий коваль. Не мав він вже ні сили, ні здоров'я займатися ковальським ремеслом, хоч дуже добре розумівся на тому ділі. Не раз радилися з ним, зате розпочав годувати бджоли. Посадив кілька кущів глоду, черемху, бузину, декілька вишень, груш і яблунь. Збудував невелику хату, бо вся родина – тільки він та його внук. Тут він і виховував свого єдиного внука Гриня, здорового і веселого хлопця, дуже вдатного до всякого ремесла. Як то кажеться, у ремісника золота рука. Таким вдався й Гринь. Дідусь посилав Гриня на науку до гутних майстрів, вважав, що це добре ремесло. А приїхав старий Олексин до нового містечка, бо хотів забути про давнє гірське село, де пошесть скосила всіх. Вижили тільки оба, дідусь і внук. «Нове життя треба придбати для мого Гриня, то все, що мені зосталося», – міркував собі старий. Грин ще ходив вчитися до парафіяльної школи, тепер не можна без науки, і співав у хорі, бо дуже голосистий вдався. Так-то пливло життя в містечку. Люди працювали коло скла, крамарі торгували, міняли. Хати виростали разом із новопосадженими деревами, поміж розміреними плеканими огородами. Дзвонили церковні дзвони. Два рази в тижні зупинялася балагула, хтось приїздив, хтось виїздив, ночував у гостиниці чи гостював у когось міщан. Старий Бійський збудував собі недалеко дім. Набрав добрих двораків, їздив верхи або бричкою, а часом балагулою. Усе йому розвивалося як треба. Швидко сплатив свої довги, став їздити собі в ближчі чи дальші подорожі, в тепліші краї. Мав чим заплатити. Продаж скла давав добрі прибутки. Крім того, мешканці міста платили невеликий чинш за хати й городи. Стислич жив собі далі у старому місті, доїздив конем чи бричкою. Навіть не мусив вже щодня пильнувати робітників. Правду сказавши, дуже любив заскакувати несподівано, казав, що така метода добра для перегляду праці. Крім того, мав у собі дещо злоби, справляло йому приємність докучати та робити наперекір. Він теж доробився, вдягався в дорогу одіж, мав прекрасні коні. Виїздив до Італії, де, як казали, мав дітей. Але чи то була правда, ніхто не був певний. У містечку було весело жити, люди вдалися сусідські, гостинні. Все йшло як по маслу, як то говориться. Аж одного дня приїхав балагулою якийсь дивний чолов'яга, пан Севастіян. Він довів містечко до руїни, усмертивши Бійського і Стислича. Про те я вже сказано в першій частині розповіді. Чому таке сталося, скажу наприкінці. Тепер буде мова про Івася. Івась Іванко був одинаком у своїх родителів. Батько його, Степан Іванко, теж воював, а як повернувся у своє гірське село, помагав лісничому. Івась вдався дуже розумний та здібний. Треба йому до школи, до міста. Що той дяк може багато навчити бистроумну дитину? Степан Іванко бачив у чужих краях, як вчать дітей. Івасеві нема що бути на селі. У світ йому дорога, до більшої науки, до великого міста.
то, щоб більше заробити на науку, Івасеві став старший вже віком Степан найматися до вирубу лісу. Так сталося, що одного дня впав на нього щойно зрубаний дуб. Лишився Івас тільки з мамою. То й пішли вони жити до маминої сестри. Там було велике господарство, багато корів, овець, коней. Потрібно рук до праці. Мама під опіку доброго Пилипа віддала мама Івася. Це було найліпше, що могла зараз таке зробити. Пилип приобіцяв, що поможе Івасеві вийти в люди. І поміг. Тільки мусив Івась пережити страшні події з люстрами пана Севастіяна. Коротко про пана Севастіяна. Хто такий пан Севастіян? Походив цей пан Севастіян десь із околиць Коломиї. Не міг я докладно довідатися, чи таки з гір, чи з-під гірських околиць, але з тих сторін, з надпруту. Був він шляхетського, давньобоярського роду, називався Семен Отока. Хлопець був охочий до науки, тож післав його батько до Чехії, до Праги вчитися хемії. Там славні вчені, славні на цілий світ, там теж і всякі чорнокнижники, альхеміки. Коли за кілька років повернувся молодий Семен додому, уже не застав серед живих свого батька, ані нікого з родини. Всі померли від пошисти. Семен не був певний, що йому робити. В кінці рішився продати свої посілості багатому купцеві, італійцеві, котрий жив у Коломиї та торгував прянощами, винами та олійками. Мав цей фаро невелику земну посілість недалеко від отоків, отже з охотою прикупив докупна додаткових земель. Запросив Семена до свого дому, щоб підписати контракт купна й продажі. Коли полагодили і добили торгу, залишився Семен на вечерю. Під час вечері увійшла до їдальні чудова дівчина. «То моя доня, Елеонора», – представив фаро дівчину. Семенові якби хто пострілив серце, так собі її сподобав. Та й він не був їй дуже байдужим, вже й уклалися про весілля, не було чого відкладати. Семен мав залишитися в торгівлі, а старий фаро думав займатися господарством, вирощувати всякого родину й сади, бо, як знаєте, в тих околицях лагідна й добра погода, навіть для винограду й абрикосів. Все укладалося прекрасно. Тільки одної ночі напав на двір фарів за водіяка Теодор Бійський, зібравши собі ватагу таких же бутних шляхтичів. Між ними був теж і Денис Стислич. Тепер уже такі наїзди не так часто трапляються, але кількадесять чи навіть кільканадцять літ тому, якщо не було десь війни, то хто хотів пімститися на сусідові, бо мав з ним суперечку, швидко знаходив охочих до бійки гульвіз. Отож ті гультіпаки дещо порозбивали, дещо знищили, поранили старого, і він зараз таки помер. Семен лежав непритомний кілька днів, навіть не знав того, що Бійський пірвав Елеонору та збезчестив її, а тоді привіз назад до двору її батька. То вона кинулася зі стрімкої скелі в бистру течію пруту та втонула. Коли Семен опритомнів і побачив те страшне знищення і безнадійне горе, запалав страшним гнівом та бажанням помсти. З тими почуваннями не розставався усе своє життя. Розшукував отока за Бійським і Стисличем, але вони оба встигли вже пристати до якогось найманого відділу війська і виїхати до Прусії. Тоді отока продав свою посілість вірменам та забрався з тих околиць назавжди. Опинився в скорому часі в армії австрійських князів. В одному з походів був поранений. На щастя, в австрійській армії вже мали добрий військовий лазарет. Там був помічником Степан Іванко. Він щиро опікувався пораненим Семеном Отокою, так що той швидко одужав. Треба йому було якось укласти своє життя. Бажання помсти ніколи не покидало його, як і не покидав обов'язок віддячитися за безкорисливу ласкавість, якої зазнав у військовому лазареті.
Не мав отока, до кого повертатися, залишився у Відні. Знання хемії стали йому в пригоді, а ще почав вчитися дзеркального ремесла, бо з того був добрий прожиток. Змінив тоді він своє прізвище на Севастіян. Минали роки, та думка про помсту над Бійським не сходила з пам'яті. Сидів одного дня в кав'ярні, коли почув розмову про нове місто. Як довідався, що Івась у цирку у Весельчака Пилипа, став шукати за ними. І, як знаєте, знайшов. Знайшов у тій таки Теодорівці. І розплатився за добро, і помстився за кривду. На тому кінчу я трактат про дивно сплетені долі. Хоч ще є дещо написати, то якщо Бог дозволить мені прожити довше, напишу. А тепер... Хоч ще це не зовсім закінчене, дописую кілька слів благословення, мого власного благословення. Я знаю всі молитви, псалми, прокімени, тропарі і кондаки, також книжні благословення, але я бажаю висловити моїми словами. Благословення моє, монаха Студицького уставу Іринея у Світському Івана, архівара обителі в Новосіллі, для тих людей, котрі брали участь в описаному дійстві. Дай Боже, аби ті добрі хлопці, Івась і Гринько, виросли на добрих і порядних людей, майстрів свого звання чи ремесла, аби їм вже не приходилось переживати такого злого часу, аби їм все добре складалося. Най Бог благословить Пилипа Весельчака, Осипа Медовича і його сім'ю. Прости, Господи, гріхи Семенові, отоці панові, Севастіянові нещасному. А передусім, хай Бог подасть здоров'я Юліянчикові, себто отцеві Юліянові. Якось-то хіба кілька літ тому казав мені брат-інфірмар, що Юліяна досить слабе серце. Чи не від того смутку за родителями? На тому кінчається трактат брата-архівара Іринея Путятича. Я, брат Тимотей, наступник брата Іринея в архіві Новосільському, віддав відписи трактату, так як він описаний, Івасеві, Гринькові і Медовичеві. Наказав їм, аби дописали все, що знають про своїх предків і прапредків. Щоб самі дописали, бо не знати, чи ще буде хтось провадити хроніку, як дотепер. Тим більше, що заповідаються нові порядки для монастирів. Не буде малих обителей, тільки великі в більших містах, може у чудотворних монастирях. Так і наш монастир, що вже не є місцем прощ, переходить до тутешньої парафії. Ми, монахи, перебираємось до Львова, до Василіянського монастиря. Мене, правдіподібно, перенесуть до Лаврова. Тутешній монастирський цвинтар буде міським, будуть тут хоронити мешканців містечка поруч із могилами монахів. Наш отець ігумен дуже просив, щоб ніколи не занехали хрестів Слави, Якима і Юліяна, аби було видно сплетене листя, явора і берези. Амінь. Цю книгу беру із собою, віддам до монастирської бібліотеки в Лаврові. Маю надію, що мені дозволять. Оповідання майже в цілості написав брат Студицького уставу Іриней Путятич, архівар монастиря в Новосіллі. Докінчив брат Тимотей Линевич, родом із Холмської землі, котрий мусів спасатися від переслідувань московських посіпак утечею. Сталося це в році Божому 1790-му, як почали силою переводити уніятів на московське православ'я. Не вміє він так гарно розповідати, як брат Іриней, знає зате багато слів нашої рідної української мови, бо так треба писати, як говориться. Україна велика, в різних околицях різно говорять, та всі себе розуміють. Мова наша рясна, як квітучі весняні дерева, мінлива, як гірські потоки, така багата, як наша земля, Русь-Україна. Від Дунайця аж по Дін, від поліських пралісів і озер аж до Чорного моря,
від Карпат по Кавказ. Пишеться тепер рік Божий 1799.